по-перше, давайте так вернемося буквально 3 хвилинки. Я хотів би зразу, мене так трошки заділо за те, що штучно створена громада, і те, що так зробили, і все, і вона створилася. Нема штучно створення громад, тому що голосують люди і роблять свій вибір, це однозначно. І давайте так, кожна громада, яка об'єднувалася у нас в Полтавській області, хто не проходив судів, хто не проходив усі 7 кругів ада для того, щоб і по сей день так проводиться. Ми з 15-го року працюємо. Я що хотів би озвучити? Ну, ви знаєте, ми сьогодні, як ніколи, спільно, всі спільно, і обласна адміністрація, і обласна рада, і об'єднані громади, і всі сільські ради повинні продемонструвати якусь єдність і хоча б спробувати поборотися за кожну громаду. Хоча б спробувати. Якщо нам не затвердять цей перспективний план, ну ми хоч знатимемо, що ми все зробили для того, щоб відстояти. Я вам скажу, у нас громада дуже велика, то в своїй спроможності я не впевнений.